Чим живуть громади, з якими труднощами стикаються, які рішення знаходять, як співпрацюють? Це влада на місцях, і ми розповідаємо про найактуальніші новини органів місцевого самоврядування. Шерифи Вінниччини. Оновлення обладнання Шаргородської міської лікарні. Будівництво водогону у Сапіжанці. З робочим візитом у Джуринській територіальній громаді побував голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Там він ознайомився з роботою гуманітарного штабу, відзначив найактивніших волонтерів грамотами та подяками обласної ради, поспілкувався з громадянами. Питання стосувались допомоги у розшуку зниклого безвісти військовослужбовця, актуальне для місцевих жителів і питання про роботу сімейної медицини. Говорили також про необхідність поліпшення водопостачання, а ще про відповідальність та сумлінність споживачів води. Заслухали також звернення місцевої жительки, яка на даний час проживає в Італії. Зі своїми проблемами прийшли 39 людей. Було зареєстровано 11 звернень, два з них – колективні. Питання сімейної медицини, її функціонування на території громади – визначились з таким рішенням, завершили спілкування із медиками, із жителями громади про те, що буде створена робоча група. Це буде і члени виконкому сільської ради, депутати, представники медицини для того, щоб сформувати і можливості, і потреби, і вони для себе приймуть вже рішення, чи створювати окремий центр в громаді, чи це буде центр, який функціонує в Шаргородській громаді. Питання забезпечення питною водою, воно турбує абсолютно кожну громаду і без, ну, можливо, є виключення в населених пунктах, але це питання гостро як в Джуринській громаді, так і в області, так і в країні. Дуже шкода, що на сьогодні через військові дії не діє програма «Питна вода», яку розробила і прийняла обласна рада. В тому числі, відповідно, немає капітальних видатків із державного бюджету для забезпечення потреб в покращенні водопостачання. Ну, питання ціноутворення, тарифів. В кожному майже селі, я бачу практику, створений так званий кооператив, комунальне підприємство. Це вже питання добросовісності і добропорядності тих споживачів, які проживають і користуються водою на тих чи інших територіях, оскільки 100% оплата і добросовісне споживання дозволяє понижувати тариф. Якщо сусід буде платити за іншого, хто поза обліком використовує воду, звичайно, що тариф такий низьким бути не може. Тут теж є рішення в одному із сіл, будуть скликані збори, робоча група вже утворена, нехай працюють, один з одним мають знайти спільну мову. Ну, тут, як би так сказав би, громадський контроль повинен відіграти свою позитивну роль. Наш гуманітарний штаб, він офіційно не створений, але він існує. Він почав свою роботу майже з перших днів війни. Ще в лютому люди почали зносити продукцію, одяг. Сільгоспвиробники почали привозити продукцію, і ми розподіляли її між тими людьми, які транзитом у нас проїжджали. Це в основному зупинялися люди в Хоменківському дошкільному закладі і в Джуринському, і які розміщалися в приватних будівлях. Ми вже почали співпрацювати з різноманітними фондами, і від з тих фондів ми завозимо, трошки в запасі в нас є, а то розподіляємо серед внутрішньопереміщених осіб. Зараз у нас їх є 437, а найбільше було 1147.
Під час робочого візиту у Джуринській територіальній громаді голова обласної ради В'ячеслав Соколовий побував в одному з центрів розміщення переселенців. Обладнали його у Сапіжанському дитячому садку. Там проживають 24 людини, з них 10 дітей. Люди – вимушені переселенці з Харківської області та Северодонецьку. Допомагали облаштовувати необхідні умови для проживання як місцеві жителі та сільська рада, так і благодійники з Чехії та Америки. В'ячеслав Соколовий зазначив, що умови для проживання людей у закладі хороші. Коли почалася війна, 25 числа вже переселенці приїхали до нас у село. І коли ми почули, ну, спочатку їх люди хотіли взяти по хатах, але потім ми подумали, що їм буде краще в дитячому садку, тому що тут більш є для них умови. Тепло, є вода. Ну, так ми 25 числа їх і прийняли, а потім це ми прийняли 12 чоловік. А потім 17 уже березня приїхала ще одна сім'я. Ці всі, котрі приїхали 25 числа, всі були люди з Харківської області. А 17 березня приїхали уже з Сєвєродонецька, з Луганської області. Ну, ви бачите, що умови ми старалися їм домашні робити. Є у нас і дідусь, і бабуся. Умови абсолютно добрі, тепло, в спілкуванні з людьми немає нарікань. Звісно, є тривога, тому що все порушено, втрачене власне житло. Але що стосується умов для проживання, вони тут абсолютно зручні, в теплі, в догляді. Є заготовлені дрова, колектив дитячого садочка, де проживають зараз внутрішньо переміщені особи. Такий він з душою до них. У них все по-сімейному і навіть по-родинному. Є сім'ї, які вже готують будинки до переселення на зиму. Це теж слід відмітити таку правильну щирість наших людей. Люди виїхали на проживання в інше місце, а внутрішньо переміщеним дали безкоштовно можливість жити, не обмежуючи в часі. Ну, скажімо так, люди налагоджують свій побут і все стає на свої місця, як це може бути в цих умовах. Відбулась 31-ша позачергова сесія обласної ради 8-го скликання. Депутати розглянули та погодили питання про внесення змін до рішення 30-ї сесії обласної ради 8-го скликання про передачу майна спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Вінницької області у державну власність для задоволення потреб держави в умовах правового режиму воєнного стану. Рішення про передачу Вінницького обласного клінічного госпіталю ветеранів війни з комунальної власності в державну. Міністерство оборони обласна рада ухвалила 30 вересня на позачерговій сесії. Внесені зміни дозволять пришвидшити процес передачі шпиталю. Нагадаємо, 29 вересня на адресу обласної ради надійшло подання від Міністерства оборони України, Командування медичних сил Збройних сил України щодо безоплатної передачі комунального майна, рухомого та нерухомого майна, земельної ділянки, комунального некомерційного підприємства Вінницький обласний клінічний госпіталь ветеранів війни Вінницької обласної ради для задоволення потреб держави в умовах війни правового режиму воєнного стану. Відповідне подання також надійшло від начальника Вінницької обласної військової адміністрації Сергія Борзова. Вінницька міська рада вдруге придбає військові облігації підприємців, чиє майно було пошкоджено внаслідок російської агресії. Їх звільнили від оподаткування. З бюджету міста виділили кошти на капремонт укриттів у 9 садочках та 15 школах. Такі рішення були прийняті під час чергової сесії Вінницької міської ради. Більше про засідання і прийняті рішення у сюжеті. У Вінницькій міській раді відбулася чергова сесія, на якій розглянули ряд питань, зокрема, затвердили результат конкурсу з вибору керуючої компанії Вінницького індустріального парку. Переможцем визначили товариство з обмеженою відповідальністю «U-Parks». Компанія-переможець планує створити інноваційний проєкт у харчовій промисловості.
Перший запуск виробництва і створення робочих місць відбудеться до кінця 2023 року. Сама угода підписана на 5 років з відповідним дедлайном і дорожньою картою. От, щоб не було так, що просто взяли в управління і нічого не робили. От, і маємо надію, що разом спільно з ними ми достатньо серйозно покращимо економічний потенціал міста. Також було прийнято рішення про виділення фінансування на капітальний ремонт укриттів 9 садочків та 15 шкіл Вінницької громади. Окрім того, виділили кошти на придбання меблів для медичних закладів. Даним проєктом рішення пропонується доповнити перелік граничних сум витрат на придбання меблів за рахунок коштів бюджету, а саме для закладів охорони здоров'я, які надають спеціалізовану медичну допомогу населенню, що пов'язано з підготовкою до відкриття кардіоцентру і необхідністю закупки меблів для цього закладу. Вінницька міська рада вдруге придбає військові облігації. Цього разу на підтримку армії спрямують 300 мільйонів гривень. Також депутати прийняли рішення звільнити від оподаткування на нерухомість підприємців, чиє майно було пошкоджено внаслідок російської агресії. Загалом під час сесії розглянули та затвердили 36 питань. Телеканал Вінниччина «Все буде Україна». В Копайгородській селищній громаді Жмеринського району відкрили поліцейську станцію. Це вже 67-ма поліцейська станція у Вінницькій області. Участь у відкритті взяв голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Детальніше дивіться у сюжеті. Вінниччина має найкращі показники в Україні за кількістю поліцейських станцій та поліцейських офіцерів громад. Чергову поліцейську станцію відкрили в Копайгороді. Вона стала 67-ю на Вінниччині. Безпека громадян, безпека жителів громади – це завжди актуально і важливо. І якщо ми говоримо про те, що перший етап децентралізації по створенню громад відбувся, то створення безпекового середовища, відкриття поліцейських станцій і робота поліцейського офіцера громади безпосередньо там, де він проживає, там і працює, це теж є однією із складових філософії децентралізації. Для забезпечення потреб у безпеці, задля швидкого реагування на усі виклики, представники влади пообіцяли надати сучасний автомобіль для офіцера громади. Автомобільним транспортом забезпечує і держава, і громада. В нашому випадку автомобіль буде наданий Міністерством внутрішніх справ за рахунок державних коштів. Новий автомобіль, джип, зараз у нас Рено Дастер найбільш поширений автомобіль для так званих шерифів. І він в будь-яку точку, будь-яку зміє завжди вчасно надати допомогу. Він необхідний, тому що він займається тільки місцевими мешканцями, не відлучається більше на виконання жодних функціональних обов'язків, постійно з громадою 24/7. У новому приміщенні створені умови для роботи поліцейського офіцера. Там є два робочих місця та зона відпочинку, а також необхідне сучасне обладнання. Нині поліцейський офіцер Копайгородської громади проходить додаткові курси в університеті внутрішніх справ. У навчанні використовуються найкращі поліцейські практики різних країн, зокрема американський досвід. Навчання проходимо в Харківському університеті внутрішніх справ. Вчимося на базі Вінницького вищого професійного училища Державної служби охорони. Заняття відбуваються в формі тренінгів за програмою, американською програмою ICTAP. Ну, до нас будуть звертатися люди з будь-яких питань, які входять до нашої компетенції. А також ми будемо займатися безпекою дорожнього руху, профілактикою адміністративних правопорушень, а також працювати з молоддю. Копайгородська селищна голова Людмила Кушнір вручила подяки місцевим агровиробникам, які допомагали надзвичайно швидко облаштовувати приміщення для поліцейських станцій. Дільниця буде обслуговувати понад 8 тисяч людей, які проживають у 9 населених пунктах. Телеканал Вінниччина «Все буде Україна». Шаргородська міська лікарня отримала вагоме підсилення у вигляді 20 багатофункціональних ліжок, матрасів та тумбочок. Їх передали медичному закладу голова обласної ради В'ячеслав Соколовий та депутат обласної ради і засновник благодійного фонду «Вінниця безпечне та комфортне місто» Андрій Ковальов.
Багатофункціональні ліжка та приліжкові тумбочки отримала Шаргородська клінічна лікарня. Їх медичному закладу поставив благодійний фонд «Вінниця – комфортне та безпечне місто», який входить до міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Це вже шоста фура з допомогою, отримана з початку бойових дій. Це системна допомога. Наш благодійний фонд «Вінниця – комфортне та безпечне місто» вже за ці 6 років привіз близько 800 ліжок. Передав їх на лікарні Вінницької області. Вони є досить потрібними в лікарнях станом на зараз, тому що ми постійно спілкуємося з головними лікарями. І саме головне, що вони порятують життя, тому що вони багатофункціональні, вони регулюються, вони є механічні, є електричні. Представники облради відвідали вже близько 14 лікарень. На теперішній час дуже важлива допомога громадам, оскільки в період війни нетипові навантаження фінансових витрат, скажімо, бюджети потребують підтримки. Ми сьогодні разом із нашою командою, це і міжрегіональний гуманітарний штаб, в який входить благодійний фонд «Вінниця – безпечне та комфортне місто» Андрій Ковальов, фонд очолює Поджаренко, а координаційний штаб під керівництвом Володимира Гройсмана має за пріоритет підтримку громад. Передача багатофункціональних ліжок і таких специфічних приліжкових тумбочок, вона значно покращить роботу з одного боку для медичних працівників і в першу чергу створить кращі умови для лікування хворих. Шаргородська міська лікарня розрахована на 193 ліжка. Нині там лікується 138 людей. Головний лікар Віталій Чорний розповідає, що багатофункціональність переданих ліжок та тумбочок створює комфорт для пацієнтів, а також полегшує роботу медичного персоналу. Це дуже важливий внесок для того, щоб хворі, які лежать, вони лежали в комфортних, зручних умовах, що ліжка функціональні. Їдуть, руки, ноги піднімаються, головний кінець, що тумбочки, якщо ви їх розкладете, сфотографуєте, то це просто бомба, тому що вона під'їжджає, хворий лежить, дуже всім удобно. Телеканал Вінниччина «Все буде Україна». В рамках робочої поїздки голова облради В'ячеслав Соколовий ознайомився з будівництвом водогону в одній з вулиць села Сапіжанки. Він облаштовується в умовах співфінансування з місцевого бюджету та жителів вулиці. Детальніше дивіться у сюжеті. Вода необхідна усім. Жителі села Сапіжанка через посуху залишились без води в криницях. Деякі місцеві жителі живуть так уже майже 2 роки та змушені возити питну воду додому бідонами. Вже вирішили, потрібна нам вода, бо зима підходить, як возити, замерзати буде в бочках. І все. Спасибі, нам допомогла сільська рада. Ми самі це все робили, ми б не змогли це все. А так, спасибі, сільська рада нам допомогла. І самі вже своїми силами все зробили, і слава Богу. Сьогодні вже у нас є вода. З місцевого бюджету було виділено на будівництво водогону 23 тисячі гривень. Свій внесок також зробили жителі вулиці. Сьогоднішній випадок є таким яскравим прикладом, коли громада, люди створюють умови для кращого і для зручнішого проживання. Тут в Сапіжанці Джуринської громади частково з місцевого бюджету сільська рада Джуринська виділила кошти, частково люди самоорганізувались і зібрали власні кошти для того, щоб забезпечити стабільне і якісне водопостачання. Звичайно, що це має бути навіть і прикладом, і це дуже багато таких випадків ми можемо відмітити в області, в громадах, коли йде об'єднання зусиль. Дуже гарну практику має місто Вінниця. Там є різні такі проекти, де 50 на 50 місцевий бюджет і громада. Ну, бачимо, що є вже продовження такої практики і на території Вінницької області. Запрацює програма «Питна вода», якщо завершиться війна, звичайно, буде легше, бо буде підтримка і з державного бюджету, і з обласного. Але допоки, скажімо, є інші потреби для видатків фінансових, то це теж ефективний механізм для задоволення потреб населення в питній воді.
Допомогти із завершенням робіт погодився приватний підприємець із сусідньої Шпиківської громади Сергій Липінський. Необхідно загорнути рів та порівняти дорогу. Я пообіцяв людям, що ми позавтру приженемо грейдера і загорнемо їм цю, допоможемо. Немає коштів, сьогодні є, бо дітна сім'я. Є люди, які пішли воювати, теж сім'ї є тут, і їм треба цим допомагати. Телеканал Вінниччина «Все буде Україна». Щоп'ятниці ми підсумовуємо роботу органів місцевого самоврядування, розповідаємо про найцікавіші новини з життя громад, аби ви знали, чи влада на місцях.